Пасажира госпіталізували. Аварія з потерпілими трапилася на вулиці Об'їзній у Тернополі. Обставини з'ясовуватиме слідчий. Цього за минулу добу на території Тернопільської області трапились 18 дорожньо-транспортних пригод. У трьох аваріях винуватці текли з місця події. Їх розшукує поліція. Ще у п'ятьох ДТП патрульні склали протоколи за статтею порушення правил дорожнього руху. У дев'ятьох випадках водії скористалися правом на складання Європротоколу.